що починається неправильно, так і продовжується. Ну, не дарма кажуть, що колишніх не буває. Про що? Але ти мій герой! Якщо ти не зі мною. Я без стука двері тайної. Ми до останньої каплі знали. Любов і з мої награди. Я не хочу другого. Він мій, тільки мій. Я не можу сказати тебе, що я не я. Я не твоя. Я не твоя. Я не можу сказати. Давно не було так добре. Ти зараз виріжу. Ніка, припини. Ой-ой-ой, яка солоденька пара. Ти більше не вірю. А мені здається, ти віриш усі, окрім мене. В одному ти можеш бути впевнений точно. Ти мені дуже подобаєшся. Ти ж єдиний, хто мене розуміє і знає, наскільки мені важко. Ти завжди можеш зі мною поділитися чим завгодно. Я обіцяю, що тобі допоможу. Твоїм рукам не дай привикнути, і це любов волною. Я заскалив. Даня Гармаш, ми ж так добре товаришували. Буду рядом, поки дишиш, як ти маєшся мене проникнути. Це прекрасно. Мені не вернуть. Дуже скучу за ніг. Сподіваюся, мама. У вас щось було? Ми зустрічалися. Побачите. Я пам'ятаю, як все ще сталося. Жаль, мене немає дівчини. Була одна. Втекла і розпила мені серце. Та я щось придумаю. Я люблю тебе. І я так. Если я уйду, то не навсегда. Ты мне только верь. Это я прошу тебя. Нам треба розійтись. Я дуже сильно тебе любив. І так буде. Хочу тебе так ображати. Ну і погано. Спокійно, мам. На що так діляти? Як дзвінок продзвонив, то Ніка знову з Дані прийшла на вечір. Ти серйозно? Ти тільки зробив для Ніки, а вона знову його обрала. Це її вибір. Дякую.